Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту, котрий день поспіль знову розпочинаємо з сумного. Війна, яку Росія розпочала на території нашої держави, продовжує відбирати життя найкращих. Чергова непоправна втрата спіткала футбольну громадськість під час штурму ворожих позицій. Загинув відданий уболівальник львівських Карпат Андрій Гарасим, який у фанатських колах був відомий під псевдонімом Петров. Йому було всього 22 роки. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим героя. Світла пам'ять. Прапор Росії не буде на Олімпійських іграх наступного року в Парижі, пообіцяв президент Франції Еммануель Макрон, але заявив, що він цілком довіряє президенту Міжнародного олімпійського комітету Томасу Баху щодо рішення про участь окремих спортсменів. Я сподіваюся, що це буде рішення, засноване на етичних цінностях олімпійського світу. Неприймаюча країна повинна вирішувати, що робити Міжнародному олімпійському комітету. Я повністю довіряю Томасу Баху. Втім, очевидно, що на іграх у Парижі не може бути російського прапора. Я думаю, що тут є консенсус. Немає місця Росії як країні в той час, коли вона вчинила військовий злочин, коли вона депортувала дітей. Справжнє питання, яке доведеться вирішити олімпійському світу, полягає в тому, яке місце дати цим російським спортсменам, деякі з яких готувалися все життя, але також можуть бути жертвами цього режиму. Це справжнє питання, мовив Макрон. Зрештою, проведення Олімпіади в Парижі наступного року опинилося під загрозою. Всесвітнє антидопінгове агентство ВАДА розкритикувало французьке антидопінгове агентство і загрожує серйозними санкціями аж до притул до заборони на проведення майбутніх Олімпійських ігор. У ВАДА заявили, що французьке агентство раніше ухвалило низку рішень, які не відповідають ані Всесвітньому антидопінговому кодексу, ані прецедентному праву спортивного арбітражного суду в Лозанні. У Франції подібне назвали шантажем. ВАДА погрожує порушити судовий розгляд, який може привести до заборони французьким спортсменам брати участь у деяких міжнародних змаганнях, включно з Олімпійськими іграми, а також може призвести до заборони на проведення Олімпіади у Франції. З моменту свого створення ми ухвалили кілька сотень рішень у допінгових справах, жодна з яких не було оскаржена ВАДА, йдеться у заяві французького антидопінгового агентства. 9 нових видів спорту, а саме флаг футбол, карате, кікбоксинг, бейсбол, софтбол, лакрос, брейкданс, сквош, автоспорт і крикет претендують на включення до програми Олімпіади 2028 року. Міжнародний олімпійський комітет оголосив, що рішення щодо рекомендацій про програму проведення Олімпійських ігор 2028 перенесено з 8 вересня на пізніший термін. Їх має дати сесії Міжнародного олімпійського комітету виконавча рада організації. Понад 100 російських спортсменів відмовилися від виступів під російським прапором. 55 спортсменів з олімпійських видів спорту змінили громадянство. Якщо брати неолімпійські види спорту, то ця цифра перевалила за 100. Є прецеденти щодо повернення коштів, витрачених на їхню підготовку. Щодо зміни громадянства, то деякі країни поводяться не зовсім коректно, заявив заступник голови Міністерства спорту Російської Федерації Олексій Морозов. При цьому ще в липні видання «Холод» повідомляло, що спортивне громадянство змінили чи збиралися змінити не менше, ніж 204 спортсменів Росії. Три нагороди вибрали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради на змаганнях Кубка України з боксу серед чоловіків та жінок, що завершився в селі Бояни Чернівецької області. Володаркою золотої медалі стала Вікторія Шкеул, тренер Олександр Клименко. Бронзові відзнаки здобули Олександра Агасієва, наставник Анатолій Відута і Микита Засенок, яким опікується Дмитро Молчанов. З початком нового навчального року у великій низці освітніх закладів різного рівня міста тренувальний процес поновився і у 22 дитячо-юнацьких спортивних школах Дніпра, де сьогодні займається понад 10 тисяч вихованців. З початком нового навчального року у великій низці освітніх закладів різного рівня міста тренувальний процес поновився і у 22 дитячо-юнацьких спортивних школах Дніпра, де сьогодні займаються понад 10 тисяч вихованців, для яких їхніх наставників вилями департаменту гуманітарної політики та його управління спорту міської ради створені максимально можливі умови не тільки для опановування і удосконалення улюбленого виду спорту, але й враховуючи нинішній військовий стан в Україні, для дітей, викладачів організований і сформований граничний статус безпеки.
У першу чергу подібне стосується у місцях проведення тренувань або поблизу таких у відповідності до дозвольних нормативів, наявності бомбосховища або укриття. Всі школи виведені з простою і готові прийняти діточок. Школи працюють як на власних базах, так і на базах загальноосвітніх навчальних закладів, які мають укриття та після того, як завершиться навчальний процес у школярів. Тобто після 16:30 ми вас всіх запрошуємо на тренування з безлічі видів спорту, готові прийняти групи початкової підготовки і далі працювати над розвитком спорту у місті Дніпрі. Саме в належно укомплектованому системами життєзабезпечення укритті одного загальноосвітнього навчального закладу великого житлового масиву мегаполісу, яке має можливість одночасно вмістити близько 1000 людей, під час чергової повітряної тривоги перебували вихованці відділення футболу 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Втім, вже звикли за півтора роки до неї дітлахи, відразу по її завершенні галасливим натовпом висипали на футбольний майданчик, щоб продовжити заняття улюбленим видом спорту. Це дуже класно. Ми починаємо відновлювати тренування, починаємо набирати форму, починаємо дуже сильно грати і підготовлюємося до турнірів. Я дуже радий, тому що ми знову зможемо займатися своєю улюбленою справою та грати багато турнірів та вигравати. Мені дуже подобається, що почалися тренування під час воєнного положення. Я хочу подякувати тренера, що ми тренуємося. Діти дуже раді, щасливі, з ентузіазмом цю новину сприйняли, що можна тренуватись, займатися спортом. Також діти приймають участь у чемпіонаті області, України з футболу, з футзалу, куди ми будемо їхати. Дякуємо насамперед нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу тренуватись. Дякуємо департаменту гуманітарної політики, управління спорту. У нас дуже хороші умови. Є бомбосховище у випадку сирен, є де нам сховатись. Там ми можемо проводити теоретичні заняття. Про подібне в унісон Роману і його підопічним сьогодні у Дніпрі може мовити кожен з десятків і сотень його колег-наставників, як і тисяч їхніх вихованців, які попри кількаразові упродовж дня повітряні тривоги, наперекір всьому мають можливість тренуватися, підвищувати свою майстерність, чим подібним. Красномовно стверджують, що нас не залякати і не зламати. Україна воює, бореться, живе і обов'язково переможе підлого російського агресора, ворога і окупанта. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.